Okay. Потім були покази в Німеччині, в Польщі, в Туреччині, в Іспанії, у Франції, у Швеції. Вже цього року я поїхав в рамках виставки «Ukraine Exists» в Америку. У ребят, ще на дорогі є такий апарат, ще пахне міняється в металопроизводстві. Ну і потім восприйняв, заставився, я думаю, убедив в этом. Знаєш, мені так в житті нужно було. І є два варіанти в житті. Или прожити це, або скатитися далі. Коли став вопрос, я навіть не знав вопрос. Був на цей, не думав пути, не думав, як я вже чисто не вибрали це, як я. Какой вакцин земля? Какие рабы? Тут вы наверное водку жрать, чем это же рабов, а путевых, говорю, из нас не выйдет. Вы какие рабы? Часто в Донбассе был. Ну, может быть, дети, но не буду другие. Щирые украинцы, иудеи, мусульмане, христиане, украинцы. Так для нас величезне, величезне дякую Вікі і чоловіку за те, що вони роблять. Це походи. Він свій час прожив в Україні. І на даний час він займається таким, якщо ви знаєте, у нас є одна полонена, яка вже як символ для нас, Надя Савченко.